Всім привіт, друзі! Ради вас вітати, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ну і сьогодні будемо говорити про війну, не буду оригінальним, з людиною, яка цією війною займається далеко ще не з 24 лютого. Справа в тому, що, знаєте, в нашій країні була така дивна, такий дивний прошарок людей, які раптом чомусь ще до 24 лютого знали, що ми воюємо з Росією, що Росія терорист, що Росія вбиває наших людей, що Росія обов'язково спробує нас захопити повністю і так далі, і так далі. Багато хто вважав таких людей сумасшедшими, дурачками, що ви херньою страждаєте і так далі. От якраз та людина, з якою ми зараз поговоримо, в нашу війну вкорінена, ну, майже з перших її днів. Людина, яку багато хто називає таким, знаєте, головним волонтером України щодо арти і ракетних військ, я би сказав так, в звичайному житті він фінансист. От, і це людина, яку, ну, от, насправді, ну, от мені здається, всі, хто хоч трошечки цікавиться війною, достатньо добре знають, хто такий Павло Нарожний. Добрий день, пане Павло. Добрий день. Дякую, що знайшли час до нас приєднатися. От, і перше питання хотів спитати. Тобто я вас правильно представив з приводу такий головний арт-волонтер, це, звісно, хреново звучить. Я б сказав, волонтер по артилерійських, скажімо, там різноманітних всіх речах. Дивіться, не можна сказати, що я там якийсь головний. Ну, це я так для себе. Да. Є декілька волонтерських груп, які займаються артилерією. Ну там, скажімо, армія СОС доволі відома, яка розробила програму «Крапива», скажімо. А тим, чим я займаюся більше всякою експлуатаційною частиною, ну тобто ремонт техніки, планшети, запчасті, інструменти, прилади, прибори. Ну, все, що може облегшити життя артилеріста, і не тільки облегшити життя, а, скажімо так, все, що робить цей ланцюжок, скажімо так, склад боєприпасів, там, де лежить ця ракета, або там якийсь артилерійський боєприпас, до голови окупанта. Ну, тобто, всім цим ланцюжком, скажімо так, я опікуюсь. Ну, і це я вже роблю більше 8 років наразі. Зрозумів. Ну, це важливо, просто, щоб люди розуміли, хто ви такий, раптом, хто не знає, то, власне, чому дуже багато питань, які я сьогодні буду задавати, мені здається, пан Павло на них, якщо захоче, звісно, зможе відповісти. Хоча ми з ним нещодавно мали одну дискусію, і я не приміну про це запитати, тому що мені здається, чим далі, тим більше буде підтверджень того, про що я казав, але давайте про це трошки потім, пізніше. Спочатку давайте спробуємо поговорити на найтаку важливішу, болючішу тему. Нашу війну, вже, здається, тільки лінивий не називав артилерійською війною, війною артилерії. Ну, скажімо, там от був період зараз більш таких мобільних швидких дій, зараз знову більш такий позиційний період. Питання таке, знову ж таки, думаю, ні для кого не секрет, що Росія мала величезну перевагу в кількості артилерійських стволів, в кількості самих снарядів. У нас натомість були моменти, особливо десь в квітні-травні, коли взагалі був снарядний голод, можна сказати, особливо, що стосується там 152-го калібра, тобто основного калібра наших гаубиць і артилерії. Потім ситуація стала виправлятися, я так розумію, в першу чергу за рахунок і західних надходжень і так далі. Розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається взагалі в плані от сил сторін? Тобто, що є у Росії, що є у нас, які є запаси, чи є у нас снарядний голод, чи є снарядний голод у них, бо про це вже все частіше починають говорити. Тому от дуже цікава ваша точка зору, і що ви про це знаєте і можете розповісти. Ну, давайте спочатку. Да. От у нас приблизно в квітні, ну, на початку збройної агресії, такої широкомасштабної, ми працювали виключно радянською артилерією, бо іншої у нас просто не було. Працювали всі калібри, які були, починаючи там зі 152-го калібра, найбільш поширеного, і заканчуючи калібром 300 мм, це там РСЗВ «Смерч». Працювали всі, люди падали з ног, ну, тобто, щоб все робили все, щоб зупинити цю збройну агресію. І дійсно, наприкінці квітня можна говорити, що, ну, в мене немає доступу до держтаємниці, а наявність складів – це держтаємниця, але по всім зовнішнім ознакам, дійсно, у нас в квітні закінчилися 152 калібр і 122 калібр, ну, найбільш поширений. Калібри 220, калібри 300, вони досі існують і вони є. І їми працюють, і працюють доволі таки успішно. Ну, це РЗВ «Ураган», РЗВ «Смерч». Ситуація почала виправлятися, коли в травні ми почали отримувати перші зразки західної
артилерії, це в першу чергу М777, ну і далі оцей весь мікс, який у нас є там Цезарі, PZH-2000, FH-70, що там у нас ще є, вже не всю номенклатуру не пам'ятаю, бо у нас... Багато чого. Зараз французькі гаубиці з'являться, нам, я так розумію, передають, і там, ну, такі теж 75. Коротше, дуже багато різноманітних. Ні, Цезарі у нас і були. Не тільки Цезарі. Не тільки Цезарі. От на останній Рамштайн було прийнято рішення, вони там свої гаубиці 155-мм, я забув, там якась 3-літер абревіатура теж. Це саме... ЛРУ. ЛРУ це... Да. От їх, здається, нам будуть передавати, от ще не, виходить. Не плутаємо. ЛРУ – це не гаубиці ствольні, ЛРУ – це аналог системи Марс-2 так. або системи М270, пане це Павло, реактивна артилерія. Абсолютно з вами погоджуюсь, але я не про них. Так. Я маю на увазі, що там от мова йде, що вони збираються нам передати, от вони відмовляються від своїх возимих гаубиць, які, ну, за виглядом схожі на гіацинти, грубо кажучи, і передавати це, їх нам. Я зрозумів, про що йде мова, так. Боксируємо артилерія, я теж забув назву, ну це і неважливо, в принципі, да, 155-й калібр. І ситуація почала виправлятися десь приблизно в травні, коли нам пішли широкомасштабні поставки, з, ну, в першу чергу, з США. Чому так? Тому що насправді ми якось звикли, да, ми вже восьмий рік працюємо, ну, в смислі, воюємо, і цей восьмий рік ми постійно стріляємо артилерію. Чому так? Тому що у нас були величезні радянські склади, але ми їх майже всі відстріляли. Але в країнах Заходу таких складів ніколи не існувало. Тобто вони ніколи не готувалися до такої широкомасштабної сухопутної війни. Вони завжди готувалися до війни в повітрі. Ну, тобто там всякі авіаноси, ну, тобто сотнями штук у них є літаки п'ятого покоління, там бомби керуємо, які там з літаків збрасуються, безпілотники і так далі. А от для такої сухопутної війни вони не готувалися. І величезних запасів є тільки в двох країнах світу. Це США і друга країна – це Південна Корея, яка готується воювати з Північною Кореєю. Тобто Північна Корея – це взагалі світовий лідер по кількості стволів і по запасам артилерії. Тобто там 30 тисяч стволів є в наявності. Ну, ми трішечки відійшли від теми, і от Штати нам почали поставляти в неймовірних просто кількостях снаряди. Вони поставили стільки, ну, що це просто море. Ну, я всієї кількості не знаю, ну, там у них один типовий пакет допомоги, це там 70 тисяч, 100 тисяч пострілів. Ну, щоб було зрозуміло, Росія, яка робить так званий вогневий вал, тобто коли просто зносять міста там формату Маріуполя, коли вони там стріляли по Чернігову, вони на добу роблять там від 30 до 50 тисяч пострілів, але це тупі постріли, ну куди попало стріляють. Наша артилерія набагато більш точна, набагато більш ну, економніша з точки зору кількості. І нам наші союзники вже поставили, ну мені важко сказати, ну я думаю, що більше ніж півмільйона пострілів вже точно зайшло. Крім того, чому от всі дуже люблять журналісти задавати питання паритет, ну такий кількість стволів, кількість зброї, кількість снарядів і так далі. От нам передали приблизно точно, ну, в принципі можна цю цифру десь знайти, ну уявимо, що вона там півмільйона. І до цих півмільйона нам надали велику кількість високоточних снарядів. Це Екскалібур, це Смарт, це бонус МК-2. Ну там номенклатура велика цих снарядів, які нам дали. Вулкана, там 250 штук і так далі. Є оцінка бувшого командуючого генштабом СРСР, який казав, що ефективність артилерії, яка використовує високоточну зброю, вона в 10-15 разів вище, ніж зброя, яка стріляє тупим снарядом. Угу. Тому ми беремо кількість, ну, от ми можемо приблизно сказати, що нам передали там тільки М777, тільки там, здається, 120 чи 125 штук вже. Тобто це 2,5 артилерійські бригади. Вже більше. І... Там же, здається, ще 18, чи скільки там, 12, чи скільки там в останньому пакеті, оцьому великому, який давали, ще до Рамштайна. Да, вони ж десь їдуть, і ще не факт, що вони там вже в бою знаходяться. Ну, уявимо, що там для простого підсчету, що ми вважаємо, що їх 120 штук. 2,5 бригади, це означає, що у нас є 25 артилерійських бригад, які використовують, ну, які дорівнюють російським артилерійським бригадам в своїй ефективності. Чому так? Тому що от та сама М777 стріляє екскалібуром. Звісно, вони не всі постріли роблять екскалібуром, тільки по якимось високовартісним цілям, які знаходяться в глибокому тилу. І вони там знищують склад боєприпасів, скажімо, артилерійських. І все. І ворог-артилеріст, він залишився без палива, він залишився без снарядів, він залишився без командування, він залишився без вузла зв'язку, і він уже неоперабельний. Ну, тобто він не боєздатний, не боєготовний. Йому треба відходити, йому треба щось робити, там якось вести нові снаряди, підвозити там паливо,
і так далі. І от таким чином наша артилерія стала набагато більш ефективнішою. Крім того, ще один важливий параметр – мобільність. Тобто взяти той самий М777, хоча насправді це не самий кращий варіант для нашої війни, але ну, з наявного, то, що нам могли швидко передати, це, мабуть, найкращий варіант. Вона дуже легка. Тобто вона чіпляється до звичайної вантажівки, навіть не треба величезний тягач. Вона із-за того, що вона важить, ну, Гецинт важить 9 тонн, М777 там 4,5, здається, чи 4 тонни. Тобто два рази менше. І, відповідно, ці 4 тонни, це стільки боєприпасів можна завантажити в той тягач, який буде з ній їхати. Ну, тобто набагато легше, набагато швидше. Вона автоматізована, більшість операцій з нею автоматізована. Вона швидше розгортається, швидше згортається. Ну, тобто це все мобільність. Приїхали на вогневу, швиденько розвернулися, швиденько вирішили завдання, яке стоїть вогневе, згорнулися і уїхали. Ну, таким чином зберігається життя екіпажу, розрахунку, і таким чином зберігається техніка. Ну, тобто менша ймовірність потрапити під обстріл ворогу. Тому неправильно рахувати от там стволи і порівнювати кількість стволів у нас, кількість стволів у них. Ну, якщо йти цим шляхом, то якщо Росія виставить, ну, скажімо, 300 тисяч своїх частично мобілізованих товаришів з кремнієвими ружями, то ми, виходить, теж повинні десь взяти 300 тисяч людей з кремнієвими ружами і виставити проти цих чмобіків. Ну, тому ну, ми ж не будемо так воювати, да? Тобто, ми ж розумні, ми ж беремо розумом, а не кількістю. Тому така ситуація. Наша артилерія, вона докорінно змінилася з початку війни. Змінилися, ми отримали хаймарси. Тут навіть головне не сама платформа, хоча вона теж важлива, вона там швидкісна і так далі. Головне – це боєприпас, який є. Це GMLRS M31A1 і вже по витоку тому, який зробив Wall Street Journal, відомо, що є боєприпас M30. M31 – це звичайний фугас, ну, звичайний мається на увазі, боєголовка в ньому фугасна. Дальність 84 кілометра, і на цих 84 кілометрах вона може влучити в квадратну, грубо говоря, 30 на 30 сантиметрів. Як казали практики цього все діла, кажуть, коли ми стріляємо двома ракетами, тобто перший постріл, скажімо, в будівлі прибиває отвір, а друга ракета залітає в цей отвір, який зробила перша ракета. От настільки точно зброя. Це як снайпер, який стріляє, але тільки на відстані 84 кілометри, а не там на 600 метрів, як стріляє звичайно, ну, 600-800 метрів, як стріляє звичайний снайпер. І тому ця зброя суперефективна. Коли почалася ця частична мобілізація, ну, журналіст Wall Street Journal Стівен Карен, здається його звати, він поїхав на позиції і зробив відеоматеріал. І на цьому відеоматеріалі з'явилася боєприпас М30. Це більш застарілий, це перша версія боєприпасів, який був для цих хаймарсів, керований мається на увазі. В ньому принципова різниця, в тому, що там боєголовка не фугас стоїть, не просто, ну, грубо говоря, залізяка, в якому знаходиться вибухівка, а там вибухівка нафарширована кульками карбіда, вольфрама і сталі. Їх 180 тисяч штук в одному снаряді. Тобто, якщо такий снаряд вибухає над головами, ну, скажімо, колони піхоти, або там, ну, скажімо, над легко броньованою технікою, то вся ця техніка. Друже, я от, вибач, що, будь ласка, переб'є, просто буквально от, прямо перед ефіром якраз бачив дуже цікаве відео, не буду казати бригаду, де, значить, стоїть КШМ-ка, ну, російська командно-штабна машина, якраз після вибуху цього боєприпасу. Ну, от, якщо пам'ятаєте, от, дуршлаг, в якому, наприклад, я не знаю, от ви там, напевно, коли там макарони варите, да, от ви так дуршлагом користуєтесь, да, куди ви висипаєте, да. Ну, от той ви собі БТР, да. От такими, весь от такий поцяткований, от такими повністю наскрізними дирками, повністю. Як от, ну не знаю, ну от через кожні там буквально пів, там не знаю, сантиметра. От це десь приблизно так виглядає. Це, повторюся, БТР. Це вже там не як не БМПшечка, там не якийсь там БРДМ. Ні, от саме БТР. Наш повністю наскрізь прострілений, от якраз от після того, як там поруч вибухнуло от те, що про що ви говоримо зараз. Ну, це таке щастя, да. Воно пробиває броню там до 20 міліметрів, воно проб'є, в принципі. Ну, залежить від відстані, де цей вибух стався. Крім того, якщо взяти радянську артилерію, радянський боєприпас, він може вибухнути від контакта, коли він впав, або після затримкою, після контакта. Ну, тобто так вибухівник, підривник працює радянський. А ці підривники, які йдуть у всій артилерії, більшості західної артилерії, у них є три режима.
на ціллю. Ну, тобто в підривнику стоїть маленький радар, і він вимірює відстань до землі. Якщо відстань там буде, скажімо, 15 метрів, він в цей момент вибухає. Що з цього йде? Він може вибухнути над головою у піхоти. Не під ногами, а над головою. І так буде набагато ефективніше. Тому що, от, ну, уявімо, скажімо, там їде, скажімо, колона техніки. Між двох машин вибухнуло, дві машини пошкоджені. А якщо над вибухне, то буде пошкоджено десяток машин. Ну, тому що всі ці уламки і вибухова хвиля ударить по всім машинам в один час. У Росії нема аналогічного підривника, а тут нам ці підривники йдуть у промислових масштабах. А оцей Краснополь чи Краснополь, яким вони так пишаються, Русня, у них же теж типу, є такі керовані снаряди, типу? В одиночних екземплярах. У нас вони зустрічалися. Тобто ми знаходили, ну, понятно, не я особисто, з Збройні Сили знаходили такі залишки цих краснополій, але це кількість іде про десятки штук. А екскалібурів нам поставили вже точно більше тисячі. Ну, тобто зовсім інші масштаби виробництва. Ну, це головний прикол аналогів, ні, я ж не матюкаюсь, да, в ефірі, то, що вони можуть зробити одну штуку, а наладити серію там, зробити 10 тисяч штук, у них уже чомусь не виходить. Ну, тобто там один лівша там блоху змог там якось подкавати, а коли треба 10 штук, 10 тисяч штук уже не виходить, бо лівша співається вже на третій блохі, а вже далі вже не виходить. Да. От це та історія про Краснополі, про ці, ну, от у них, знову, якщо повернутися до літаків, да, от в Штатах там F-35 вже сотнями штук, а в Росії три штуки. Один уже типу в строю і два у вигляді макета. Ну, тобто вони не можуть серію наладити, тому що серійне виробництво – це там процеси на виробництві, це там мотивовані там співробітники, менеджменти, все інше, ну, то, чого не існує в Росії, цієї системної цієї роботи. І от повертаючись до артилерії, ми отримуємо цю розумну зброю величезними кількостями. Ну, там, якщо повернутися знову до боєприпасів, то от є така країна Німеччина, от всі чомусь її постійно щось про неї всякі каки розказують, що вони там мало нам всього дають. Але німці багато роблять, але вони просто мало розмовляють, мабуть, такі мовчазні, скандинавські, чи які вони там тевтонські рицарі. І от вони потихеньку все роблять, і, а потім, коли вже зробили, потім вже щось розповідають. От росіяни почали розказувати, що от у них така от ситуація, що вони почали знаходити міни на там на путях слідування танкових всяких, і не тільки танкових колон. Вона виглядає десь приблизно як половина відра, з неї така торчить удочка. І от коли поруч проїжджає танк, не прямо, навіть наїхати на нього не треба. Якщо він буде їхати, скажімо, метрах там в 30-40, ця удочка вона так наклоняється на цей танк, і по танку піу, стріляє реактивним боєприпасом. Ну, тобто аналог гранатомета. Але він робить це повністю автоматично. І ці системи МРЛС-2, які є аналогом М270, ну, скажімо так, аналог Хаймарса, тільки гусенічний. От вони нам передали такі боєприпаси. Цей боєприпас, літить ракета, з ракети випадає 5 таких мін, і вони засівають поле там, де повинна рухатись техніка. Ну, скажімо, йде наступ. Наші бійці кажуть, от я бачу колону танків, яка на мене рухається, а у нас нема, скажімо, джавеліна, чи там, ну, там НЛО, чи там якогось іншого засобу противотанкового. І бере Хаймарс відстані там 80 км фігак і засіває поле такими мінами, і вже танк уже не може приїхати. Ну, тобто, йому навіть не треба на цю міну наїжджати. Ну, тобто, радіус дії міни там декілька десятків метрів, щоб знищити цей танк. Ну, тобто, набагато більш ефективна, набагато більш технологічна зброя йде до нас. І наша артилерія, повторюсь, помінялася. В радянській, ну, скажімо, на ураганах і на смерчах, там також є такий боєприпас, називається, ну, там, якщо брати урагановський, це М27К2, він називається. І це касетний боєприпас противотанковий. Там така от, з нього випадає, здається, 9 мін. Вони по такому ж принципу працюють, але є момент, на ту міну танк повинен наїхати. Якщо він не наїхав, то, ну, не наїхав, поїхав собі далі. Тобто засівати треба набагато більше скупченість робити, набагато більше мін цих кидати. А там із-за технологічності, там один постріл і все, поле тобі засіяно, вже все, ворог вже пройти не зможе. І от таких от, воно з всіх дрібничок складається величезна система. Ця величезна система, вона
призводить до того, що ми набагато більш ефективніші на полі бою. Меншою кількістю пострілів ми досягаємо набагато більших результатів. Набагато більше. Я розумію, але є один момент, який, на жаль, от знову ж таки, зараз у нас достатньо важка ситуація, наприклад, під Бахмутом і так далі. В чому ситуація? Тобто, безумовно, так, але питання в тому, що у нас все-таки не безмежна кількість самих артилерійських стволів у Росії, їх просто тупо багато. Да? Вони гірші часто, да, у них там може вже будуть старі боєприпаси, але вони є. І вони просто можуть тупо розбирати ту позицію. Вони не будуть точно попадати. Да, ми цю позицію розберемо з двох пострілів, вони з 20, але тим не менше. У мене просто питання таке, тим більше ми далі от потім ще поговоримо про участь якраз таки КНДР, яку дуже сильно всі очікують. Ну, по суті, Китаю, тому що Китай, КНДР без дозволу Китаю пукнути не може. Про поставки якраз артилерійського озброєння, в тому числі і ракетного. Як от хотів уточнити, чи немає інформації, може, про те, наскільки у Росії вистачає артилерійського, скажімо так, ще артилерійських калібрів? Тобто, скільки вони ще зможуть це засівання устраювати, яке вони влаштовують, коли вони луплять, рано чи пізно кудись попадуть? От скільки, наскільки їх ще вистачить? Наскільки, може, є якась інформація? Ну, дивіться, ми можемо оперувати тільки вторичною інформацією. Ну, тобто, немає точної відомості, скільки там боєприпасів на складах у них залишилось. Але ми можемо приблизно оцінити, скільки вони вже відстріляли, і ми приблизно знаємо потужність їх виробництва. Стріляють вони, повторюсь, від 30 до 50 тисяч пострілів на добу. І стріляють в такому темпі, там, починаючи десь, мабуть, з квітня, може, трішечки пізніше, десь з травня, мабуть. Потужність їх виробництва – це приблизно мільйон-півтора мільйона боєприпасів на рік. Тобто, іншими словами, вони за місяць відстрілюють те, що вони виробляють за рік. Тобто, зрозуміло, що їх виробництво не може забезпечити. Тобто, вони стріляють зі складу. Якщо дивитися на склад, боєприпас на складі довго не зберігається. 30-40 років і боєприпас треба перепаковувати, проходить обслуговування, чи проходив цю перепаковку, чи обслуговувалися ці боєприпаси, чи дивились на якість пороха, який зберігається на складах. Я впевнений, що там все дуже погано. Ну, тому що якщо вони не можуть забезпечити формою людей, то як вони можуть забезпечити от ці такі високотехнологічні історії? Тобто можна сказати так, що у них ще, що ну, максимум там 30 років такий боєприпас лежить. Про дефіцит артилерійських боєприпасів, коли у них не встигали підвозити, у них писали ще за часи Чеченської війни. Вони такий вогневий вал устроювали в Сирії. Тобто в Сирії вони відстріляли величезну кількість боєприпасів. Скільки, сказати, складно. Ми, крім того, знищили декілька величезних складів. От коли у нас тільки з'явилися хаймарси, там перші 2-3 тижні, там була величезна результативність по знищенню складів. Ну, тобто там склади вибухали і досі вибухають, на яких лежать не одна тисяча, а десятки тисяч боєприпасів. І суб'єктивно, об'єктивних цифр у мене немає. Є оцінка, скажімо, там інсайдера, але вона теж дуже глибоко суб'єктивна, вона там спирається на всякі такі ефемерні речі. Я думаю, що вони вже знаходяться вже зараз в снарядному голоді. Чому так? Тому що зараз ми почали брати дуже багато артилерійської техніки як трофей. І разом з цією технікою ми беремо снаряди. І ці снаряди виробництво вже десь 17-18 року. Ну, для людей далеких від артилерії, вони завжди артилерійські снаряди стріляють самі старі спочатку. Ну, тобто, зі складу їде спочатку там 78-й рік, потім 79-й, потім 80-й. Чому так? Ну, тому що самі старі, ну, щоб їх не перепаковувати і так далі. І от уже їдуть снаряди зовсім свіжі, тобто там вже 19-20 рік. Техніка, яка попадає нам в полон, попадає ця техніка, яка взагалі в неї на одометрі там близько до нуля, там типу 500 кілометрів, 600 кілометрів, це артилерійська техніка, це мова йде про САУ. Тобто які от просто приїхали з завода, грубо говоря. Ну, мається в увазі, вони там виробництво якогось там 79-го, там 80-го року, але вони там нулячі. Уже є там всякі раритетні зразки, які поїхали, там типу аля D1, гармата там 43-44 року. І всякі. У нас теж такі є, але ну, не порівнюємо, да? Тобто ми не Росія, у нас склади набагато менше. Я єдине, що додам, що от вчора вже особисто на стрімі показував, вже були фотографії, як Росія на Луганську частину фронту підтягає гаубиці D1, друзі. Що таке гаубиця D1? Це артилерійський ствол, вироблений, вдумайтесь, в 1943 році. Тобто це
реально гармата часів Другої світової війни. Я не жартую, вже є реальні фотографії, які виклали, до речі, самі росіяни. Тому, власне, от прошу продовжити думку про те, що ми останнім часом вже фіксуємо дуже цікаві речі. Прошу. Ну, тут, повертаючись до D1, ну, неї дальність 12 кілометрів, да? А гаубиці такі самі легкі. Ну, D1 – це гармата, нам передають гаубиці L-109 британські, в неї дальність 14 кілометрів, але вона набагато легша, вона більш сучасна, вона більш швидкісна і так далі. Ну, тобто, преимущество очевидно, 2 кілометри дальності – це величезний плюс. Ну, тобто, ми можемо стріляти і будь-які... ну, не буде можливості в наших бійців влучити. І багато йде вже ну, повідомлень іде від нашого ГУРа, головне управління розвідки, від Генштаба, те, що Росія вивозить боєприпаси з Білорусі. Ну, і свого єдиного, і, мабуть, найбільшого, так сказати, союзника, ну, яким би він не був. Дійсно, Лукашенко, я більш ніж впевнений, що він дасть цю зброю, аби тільки його не чіпали, аби його, типу, не потягнули всю війну. Питання про КНДР. КНДР наразі в світі найбільша в світі власник артилерії. 30 тисяч стволів і неймовірні об'єми складів. А що це за артилерія? От що це за артилерія, важливе питання? Це що? Там є сама різна, все, що завгодно у них є. У них є аналог піона, ну, тобто, який там стріляє на 40 кілометрів. У них є артилерія там рівня миномета, у них є гаубиці і так далі. Тобто, ну, все, що завгодно. Але вони дуже люблять її хизуватися цією зброєю, проводять там всякі паради і парадні стрільби. Як це відбувається? У них якийсь там забув, як цей острів називається. Вони вишикують там ті поля, там 500 там, тисяч стволів, і всі стріляють по цьому острову. Момент в тому, що цей острів видно і Південній, і Північній Кореї, типу, ну, щоб шоу зробити. Так от, Північна Корея, там, значить, цей Кім Чен Ир дивиться, чи як його там Кім Чен Ин дивиться в біноклі, там всі радіють, а Південна Корея сміється, бо вони рахують, скільки снарядів, скільки долетіло, а скільки впало в море. Ну, тобто, скільки не долетіло до того острова. І там десь приблизно 50% просто не долітає. Ну, тобто, це такий очевидний факт, що вони навіть на своєму шоу показушному, вони не можуть влаштувати нормальні стрільби і вибрати, там, я не знаю, там не більш якісні боєприпаси. Тому момент номер один – це якість. Ну, тобто, да, дійсно, може вони там будуть со складів і мають там самі свіжі боєприпаси, може вони будуть там шукати якісь варіанти, ну не знаю, може дійсно щось може знайти. Але це мало ймовірно. Ну, тобто не може бути так, що типу, що вони для себе візьмуть там краще, а віддадуть якісь. Крім того, ці боєприпаси повинні якось доїхати. Да, там КНДР є там кордон з... Ну, в Росію там доставить вообще без проблем. Там, до речі, я додам, я сорі, що переб'ю, просто це важливе уточнення. Просто про це останнім часом почала писати дуже активно західна преса. І я думаю, що скоро це скаже Саліван, Кірбі там і інші американські високопосадовці. Відновлена ще додаткова гілка до КНДР. Ну і знову ж таки, це продовжуючи нашу з вами дискусію ФБ з приводу Китаю. Раз КНДР вирішило допомагати артилерію, то це точно Пекін в курсі, і я ще не здивуюся, якщо і Пекін почне щось поставляти під виглядом КНДР. Але, зрештою, да, прошу, сорі, що перебив, але просто підтверджую, це є, і думаю, скоро про це вже офіційно почнуть говорити і представники там Вашингтону, наприклад. Так, ну є момент. Наше воно Китаю. От у Китаї є дійна корова, тут ми вже перейшли з артилерії в економіку, да? От у Китаї є дійна корова Росія. Вони кажуть, от в світі два найбільших наразі ви залишились покупця нафти і газу російської. Це це Китай і Індія. Що ті, що ті, ну, знаходяться в нейтралітеті. Тобто вони їх не підтримують, але і не засуджують. І вони купують, однозначно купують. Пане Павло, я прям категорично з вами тут не погоджуюся, сорі. Ну, тому що, я поясню чому. Справа в тому, що є вже дуже багато інформації, і вже, власне, Данілов про це почав говорити, що, наприклад, ті шахіди, які збираються, це не зовсім іранські шахіди в тому смислі, в якому ми собі розуміємо. Я вже мовчу про дуже багато інших моментів. Ну, тобто, дивіться, є один простий момент. Китай зараз є центром такої нової вісі зла. І Іран, і Росія, і КНДР – це вже, по суті, є їх проксі. Завдання цих проксі – просто відволікати увагу від Китаю на даний момент, для того, щоб Захід і Америка не могли на них сконцентруватися. Мало того, я не сумніваюся, і про це теж пише американська преса, що коли Китай вирішить провести військову операцію проти Тайваню, от саме в цей момент, скоріше все, Північна Корея нападе на Південну, для того, щоб максимально ускладнити систему. Просто, сорі, я не те, що впевнений, це просто те, про що пишуть всі провідні
аналітичні центри і так далі. Росія чітко, абсолютно всі, кожен свій крок зараз уже з Китаєм узгоджує. Я думаю, абсолютно не випадковість, що саме після поїздки на саміт ШОС Самарканд, де поспілкувався Путін з Сі Цзіньпінем, відбулася оця ескалація, яку ми зараз бачимо і так далі. Там багато є версій, чому і так далі. Але, ну от сорі, я просто хотів вас спитати, ви дійсно вірите, що КНДР може собі дозволити, враховуючи, що воно знаходиться на повному утриманні Китаю, фінансовому, навіть продуктовому? Я розумію, про що ви кажете. Да, це, ну, так не, це так не працює, ну камон. Те, що вони нейтральні, звісно, вони нейтральні, тому що їм зараз невигідно. Вони зараз не скажуть, що типу, ми за Росію. Ні, да, вони будуть голосувати, ми в нейтралітеті. Але це не означає, що вони не будуть іншою рукою через своїх проксів підтримувати Росію. Тому що якщо Росія програє Китаю, срака. Я більш ніж впевнений, що КНДР з мовчазної чи активної погодження з Китаєм, вони почнуть поставляти ці боєприпаси. Але момент в тому, що їм треба це все якось показати красиво, що там вони там будуть якось літаком возити, я не знаю, там морем возити, ну, щоб, типу, щоб Китай в цьому був непричасний. Якщо піде поставки, і головний момент, те, з чого я почав. Корейські боєприпаси – це 19-сторіччя. Вони знаходяться під санкціями, вони для всього світу зачинені, у них немає нормального виробництва, немає технологій, там робітники падають від голоду на виробництві. Ну, тобто вони не можуть, неспроможні робити щось більш-менш сучасне. А у Китаю, я вибачаюсь, у них там є, ну, просто сумасшедшого масштабу сучасна зброя, там космічні всякі супутники і все, що завгодно. І якщо йде мова про постачання КНДР, які будуть боєприпасами це поставляти, так, амон, ми їх перемолимо, ці КНДРські боєприпаси, дуже легко. А якщо Китай почне поставляти? Напряму ні, напряму поки що ні. Тут я з вами абсолютно погоджуюсь. От я ж про це кажу. Ні, цього не буде поки що. Китаю це не треба. Але КНДР буде, да, буде. Ну, це факт. КНДР, я більш ніж впевнений, що там якась допомога, так от як і ці іранські мопеди пішли, так і якась піде допомога з КНДРівська. І ми цю всю перемелимо дуже легко. Ну, тому що, знов-таки, ми вже на іншому технологічному рівні і так далі. І я більш ніж впевнений, що там для Штатів лізти в м'ясорубку з Росією або лізти для м'ясорубку з Китаєм точно не вигідно. А там потопити якісь кораблі, корабль корейський, та як мама не горюй. Ну, тобто там, якщо там буде якимсь там морем передоставлять, чи там якісь іншим макаром вони зможуть вдарити по Кореї, вони, я думаю, дуже легко вдарять з згоди Південної Кореї. Тому, і крім того, є така ще країна Іран. В Ірану теж величезна кількість артилерійських боєприпасів, але є один момент. Це вже артилерійські боєприпаси, там вже не просто по якимось там відео, фоткам, чи там по якимось там парадам армії, тут вже, ну, скажімо так, руками є можливість пощупати ці іранські боєприпаси, вони якості просто ніякої, скажімо так. Вони дуже низької якості, ці боєприпаси. Вони, ну, настільки погані, що краще їх не використовувати, ніж використовувати, скажімо так. Тому, якщо Іран почне поставляти, то на здоров'я, там, ну, хай стріляють, там, воно буде вибухати у них там в руках. Але я просто хотів уточнити такий момент, те, до чого ми поверталися. Тобто, грубо кажучи, Росія зараз поступово вповзає в снарядний голод. Тобто, коли у них вже проблеми з осним калібром, але все одно поставки КНДРівських і там будь-яких інших боєприпасів можуть на певний час цю історію протягти. Наскільки довго? От хороше питання. Як вам здається? Я думаю, от дивіться, якщо тут же ж є момент, крім боєприпасів, стволи. Звичайно. Ствол артилерійський. 2,5-3 тисячі пострілів, і його треба міняти. А виробництво стволів у них теж штучне. Ну, тобто, мова не йде там про десятки тисяч штук, тобто мова там йде про сотню штук на рік в самому лучшому случаї. Ну, те, що вони можуть реально зробити. Угу. А у них вже ресурс відстріляний, я більш ніж впевнений. Ну, тобто, всіх стволів. Не просто, а у нас? А всі. Питання в тому, що окей, дали нам 126, там, наприклад, чи більше гаубиць, але ж їх теж треба обслуговувати. Панцергаубиці треба обслуговувати, Цезарі треба, краби. Щоб нам не дали, їх теж треба обслуговувати. От чому питання. З М777 нам в нагрузку дали стволи. І настільки проста гаубиця, що це операцію можна зробити, ну, условно говоря, в будь-якому гаражі по заміні ствола. Тобто там тільки кран-підйомник нужен і все. Типу. І це відносно просто робиться. Стволи нам передала Канада. У них їх там була, я не знаю, як так вийшло, але якась там велика кількість була. І Штати також передають. І ремонтні центри всіх оцих артилерійських систем, вони знаходяться в Польщі. Ну, тобто Panzer TZPZH-2000, які у нас там були там технічні з ними проблеми, вони стали на трал або стали на залізнодорожну платформу, доїхали до Польщі, їх там відремонтували, приїхали назад. Все.
Ну, тобто, у нас проблеми величезної нема з ремонтом цієї всієї техніки, з обслуговуванням. Благо, у нас є союзник прямо на кордоні, який це все готовий робити, який розмістився всі ремонтні центри. У них прямо на кордоні вони знаходяться. Ну там за трішечки за кордоном. Тобто, там ну, про це знов таки писав Wall Street Journal. Тут ніякої таємниці немає. Крім того, більшість ремонту, ну це така легенда, що там от возять прямо туди постійно. Більшість ремонту робиться у нас, тому що вся ця техніка вона продумана, вона ну не рукожопами зроблена, а нормальними людьми. І більшість ремонту роблять наші хлопці прямо там. Ну не можу сказати, що на вогневих позиціях. Ну там на в базових таборах це техніка ця вся ремонтується. Ну я точно знаю, я знаю особисто цих людей, які цю техніку ремонтують. Ну якщо це складна техніка, там артилерійська, якщо ми кажемо, скажімо, там про якусь гаубицю, там відносно сложно відремонтувати, якісь там масло-насос там поміняти, ну це там такий технологічний процес. А якщо мова йде, скажімо, про той самий Хаймарс, ну це звичайна вантажівка, ну там нічого складного в ній немає, в неї там двіжок Катерпіллер, коробка передач Алісон стоїть, ну яка стоїть в, наприклад, в вантажівках Вольво, які їздять у нас по Україні, ну тут абсолютно ідентичний двигун стоїть. Ну ніяких проблем з ремонту немає, тобто можна купити там форсунки на базарі для того, для Марса. Тому ну, моя важко давати якісь оцінки. Ну, я не хочу йти шляхом Арестовича і казати 2-3 тижні, і все закінчиться. Моя оцінка, вона більш суб'єктивна, вона заснована більш на відчуттях, ніж на якісь конкретики. Ну, я думаю, що десь до нового року, десь до січня місяця, вони вже конкретно здуються на такого формату, що там з поточного там 20-30 тисяч, там тире 50 тисяч, вони здуються там до 5-10 тисяч пострілів на добу. А КНДР? Ерівські снаряди, ну окей, хай вони дерьмові, ну але ж вони прийдуть. Окей, вони прийдуть. Ну ви ж не забувайте, що у нас постійно працюють хаймарси. Що роблять хаймарси? Окей. Знищують розрахунки артилерістів. Ну але от вони обіцяють поставки на фронт своїх торнадо С. Це у них, типу, ну теж такий хаймарс, який до 120 кілометрів стріляє, який, значить, теж почне виносити українську арту. Плюс давайте все-таки не будемо забувати, що тим не менше, у них ну да, зараз з орланами, звісно, у них проблемка, тому що орлани ми позбивали. Плюс після того, як 8-й полк спецназу хлопнув готову станцію з усім, ми якби з орланами краще стали боротися. Але у них теж є свій аналог Карпіви, і разом зі всякими там мстами і так далі, воно досить не погано працює. Тобто, ну зараз гірше, ніж я було. Вибачаюсь. Да. Я вибачаюсь, у них немає аналога крапіви. Ну, не крапіви. У них немає системи. У них є система балістичного калькулятора, так, так, але так. Це далеко навіть не крапіва, бо крапіва там функціонал дуже глибокий, дуже серйозний, там передача цілей. А він не зламаний? От, до речі, давно хотів спитати, чи крапива, вона в порядку, вона не зламана, не хакнута, бо дуже багато було про це. Ой, прості, господі. Скажімо так, я людина не сильно публічна, да? Ну, тобто рідко, ну, зараз я почав чомусь почали мене тягати по ефірам, а там в 2014 році чи 2015 році до мене прибіжали з висилопаними глазами, там як його «Голос Америки» прибіжав, хтось там ще з таких, BBC там і так далі. Розкажи, там тут сказали, що зламали крапіву. Крапіву, ну, любий софт можна зламати, да? Ну, тобто, що таке злам крапіви? Як вона працює? На планшет встановлюється спеціальна програма. Програма активується. Що таке генеруються ключі, пара ключей. Ну, всі ці спеціалісти, хоч там близько до цієї теми, вони знають, що таке шифрування з ключом і так далі. Вся інформація на планшеті зашифрована. Якщо наведений пароль, ну нічого тобі не дасть. Да, можуть взяти якогось бійця, скажімо, в полон, і він там, ну, там під страхом смерті розкаже цей пароль, ну буде якась одинична крапіва у ворога, да, там типу, ну, зможуть подивитися, як вона працює. Але ж, ну, коли когось беруть в полон, ну, його ж командири знають, що його взяли в полон. Ну, відповідно, ця інформація розійдеться, йому доступ перекриють, ну, і все. Або там, скажімо, він втрачає планшет або якийсь інший масштаб. В крапіві, ну, вона дуже хорошо продумана там, на всіх рівнях абсолютно. І система шифрування, і система передачі даних, все шифровано, все там з всіх сторон закрито. Яких навіть натяків на злам немає. Ну, в чаті є такий, ну, розробники крапиви, це армія СОС, яка перейшла, ну, зараз вони виділились там віддільно в окрему структуру. Я вже забув там назву, у них є своя компанія, якась там фундірується там донатами і так далі. Ну, це трішечки, ну, їх структура не наша тема, у них є чат крапиви, в якому сидять там більшість артилерістів, ну, там, починаючи, мабуть, від рівня там командир там взвода до рівня там комбриги там сидять. І там всі
задают, ці ж поточні питання обсуждають. Там періодично там починаються історії. От в чат стучиться там такі-то, такі-то. Ну, тобто, узнали росіяни, що є такі чати, починають туди ломитися, щоб їх туди пустили, і в цьому чаті нібито активується крапива. Але вона активується зовсім по іншому принципу. Там цей чат просто там для болтовні, грубо говоря, там нічого серйозного не обсуждається. І цей процес підбору, там якось питатися зламати, ну, це смішно, тому що там не було навіть якихось серйозних кібератак там. Це зрозумів, почув. Просто я чомусь питав, тому що ну було там багато різних набросів на цю тему, тому я просто хотів дезавоювати цю тезу, особливо для тих, хто не вірить. Сподіваюся, що авторитет Павла Нарожного тут нарешті поставить крапку в цій дискусії на тему крапіви. Це важливо. Так, це трішечки лапша, скажімо. Супер, ну це дуже радує. Окей, ще одне питання, яке я хотів би у вас уточнити, з приводу загального ходу війни. Дивіться, ну, звичайно, у Росії все одно є ракети. Я задам це сакраментальне питання. Знову ж таки, я розумію, що на нього там точної відповіді нема. Але все ж таки, про ракети, які дають Росії поки що перевагу дальнього пострілу, тому що у нас вже точки У там, напевно, лишилися, може, не так багато, але все одно це достатньо вже не новий виріб радянський. Тобто, по великому рахунку, у нас нема можливості бити кудись далі, ніж там 100 з гаком кілометрів. Росія може бити на тисячі кілометрів, добивати до нашого західного кордону в будь-якому разі, оці останні терористичні атаки на інфраструктуру. Зараз там знову удари по західній частині нашої країни. Коротше, я до чого веду. Що у них з ракетами? Наскільки у них ще може вистачити? Яке у них виробництво? Чи є шанси нарешті, що нам дадуть ці атакамси? Все от на цю вічну сакраментальну тему. Ну, давайте почнемо зі складів, далі любима тема, що в них залишилось. От останні терористична атака величезна, вона показала те, що вони дуже економлять калібри. Тобто там було 84, здається, постріли, з яких було 12 калібрів, а все інше вони стріляли більш старими ракетами. X-101, X-555 і так далі, так далі. Авіаційними цими старими, як говно мамонти, якими по авіаносцям треба стріляти. Да. Так, які були розраховані насправді для авіаносців, але вони стріляють по землі. Ну, тобто всі ознаки того, що вони дуже сильно економлять калібр, яких залишилось там, ну, важко сказати скільки, але я думаю, відсотків 70, може навіть 80 свого арсеналу вони вже відстріляли. Тобто вони стріляють уже по максимуму старим, ну, тобто... А у них завдання ж то насправді цього терористичного обстрілу не досягнуть яких військових цей там не знищить якийсь там центральний військовий склад, чи там якісь аеродроми, там чи щось ще. А вони стріляють по цивільній інфраструктурі, по ТЕЦ, по всьому, що може ударити в першу чергу по населенню, тобто по людям. І там не треба великої точності. Ну тобто цей снаряд там впав десь на територію ТЕЦ, там щось загориться, там ну і щось там буде пошкоджене, вже не буде ТЕЦ працювати. Тому можна сказати, що у них дуже величезні проблеми вже з ракетним арсеналом. Їх, знов-таки, достовірна інформація про їх спроможність, про потужність виробництва, і вона обмежена. І все, що у нас є, є деякі прес-релізи, деякі повідомлення про те, що там на склад зайшло, і потужність їх виробництва оцінюють 250-300 штук ракет формата «Іскандер» або крилатих ракет «Іскандер» або ракет формата «Калібр» до 300 штук на рік вони можуть виробляти. Ну, тобто приблизно одну ракету в день вони роблять, грубо говоря. І вони не зможуть підтримувати той темп стрільби такими високотехнологічними ракетами довго. Але можуть ще довго стріляти оцими, як говно мамонта, ракетами тим типу авіаційними, ракетами С-300, С-400, яких вони наробили, там неймовірну кількість, можуть стріляти цими точками У по всім прикордонним територіям, а на жаль, в цій території попадає навіть Київ, бо тут там з території Білорусі вони можуть вдарити по Києву той самий точкою У. Тому ми наразі не захищені, у нас немає ніякої гарантії, тому що повторення, що цих обстрілів не буде. Нам з цим жити. Да. Ну, це зрозуміло, да. У мене велике питання, звичайно, умовно кажучи, я розумію, що це не за адресою питання про атакамс. Як думаєте, дадуть, не дадуть? Що нам це дасть? І от все. Я думаю, що дадуть. Я думаю, що, дивіться, просто ці всі зразки західного озброєння, вони знаходяться під
дуже жорстким контролем наших союзників. Ну, тобто, по чому ми стріляємо, як ми їх використовуємо. Тобто, ми там, ну, я не знаю, був там підписаний якийсь формальний документ, не був, чи це там джентльменська угода була, що ми не стріляємо по території Росії. Але дійсно по території Росії ми не стріляємо. Ну, якщо, ну, ми можемо стріляти по Криму, да, тому що це наша територія, а там, скажімо, із Сумської області стріляти там в Курську область, ми не стріляємо. На жаль. Як це і... На жаль. На превеликий. Ні, ну чого ж, от щойно по Тьоткіна прилетіло по підстанції. Саме вибухнуло. Ну, я думаю, могло прилетіти точкою, можливо, можливо, чим там ще прилетіти. І я більш ніж впевнений, що в якійсь мірі наші союзники сумніваються. От ми дамо українцям атаки МС, а після чергової якоїсь терористичної атаки, а чи не влуплять атаки МСам, значить, там, ну, я не знаю, там по Білгороду, скажімо. Чи а хотілося б, хотілося б. Хотілося б, да. І вони, мабуть, ну, якісь є у них сумніви в тому, що наскільки ми контрольовані. Я більш ніж впевнений, що виробляється якийсь механізм цього контролю. І про це вже там і в CNN писали, і Yahoo писали, що, типу, що там зі слів там чиновників працюють над механізмом контролю такої високоточної далекобійної зброї. Ну, тому що якщо нам віддати ці ракети, понятно, що вже далі, ну, почом стрільом, потім стрільом. А це не ми. Це не ми, да. Ну, на складі мінус одна ракета, ну, тут уже не відбрешеться. А це миші з'їли? Як ото зерно в держрезерві? Буває, знаєте, миші такі великі. У нас традиції корупції продали тим самим. А, да, росіянам. Росіянам. А що з нашими розробками, пане Павло? От, наприклад, в цій історії про грім, про вільху, там вічні і так далі. Воно взагалі є, нема, в якому стані готове, знову ж таки, Нептун і от такі всі історії. Дивіться, вільха є. Проблема головна – це кількість, скільки спроможен зробити КБ-луч. Скільки цих штук вони можуть скліпати. Там повністю ручне виробництво. Ну, на всіх ракетних виробництвах, от якщо хтось там цікавиться темою, то дивилися, як Байден приїжджав на Lockheed Martin, там, де виробляють, да, на Lockheed Martin, да, точно на Lockheed Martin, там, де виробляють джавеліни. І от треба зараз відновити виробництво джавелінів, стінгерів, ну, бо що, ну, величезна кількість складів нам передали, і там роботяги Lockheed Martin, там отверточками, грубо говоря, скручують ці джавеліни. А потім звірятко бере, загортає і відправляє в Україну. От. І наша вільха виробляється приблизно так само. Тобто там є корпус, який робиться спеціальним станком, ну, там для труби високого тиску, а вся електроніка і все інше – це все ручна робота. І тому кількість цих ракет, вона вимірюється, ну, може, десятками, може, сотнями штук максимум. Вільха – це максимум 120 кілометрів. На жаль, більше там не вийде, ну, тому що більше просто не влізе в цей корпус, більше палива не вийде. Це ж РСЗВ все одно, теж ракета для РСЗВ, так, по суті, так. Да. А це що стосується Грім-2, ОТРК наша, типу розробка, Південмаш, всі діла, тири-пири? Ну, от сьогодні у нас виявилась чергова порція інформації. Публічний простір вилили наші в судовому реєстрі інформація про те, що спіймали тітю шпіона на Южмаші, яка під бой барабанов здавала інформацію. І от зі слів цієї тьоті в цьому судовій постанові, що там вже йдуть льотні, ну, вони дуже близькі вже до льотних іспитань. Ну, тобто. Грім-2. Це Грім-2. Це 500 кілометрів, я правильно розумію? Так. Крім того, не забуваємо про Новофьодоровку. По Новофьодоровці ударили чимось, якоюсь ракетою. Це от однозначно 100% без варіантів. Чому так? Тому що є супутникові знімки, це Новофьодоровки після удару, і там три таких кратера. Ці три кратери не могли бути зроблені нічим. Ну, тобто це якийсь удар з великою кінетикою. Ну, тобто щось велике, важке воткнулося в землю і вибухнуло. Тому у нас щось є. Але що? Це точно не точка. Чому так? Тому що... Не долетить. Не долетить, там просто по відстані вона туди не долітає. Можливо, вже були, оце може і були льотні іспитання. От це, напевно, найкращі льотні випробування у світі для ОТРК. Такого точно ні в кого не було, це факт. Так, да, типу, зробили три штуки і бабахнули. Ну, це моя версія. Вона нічим не підтверджена, в мене немає ніякої інформації, ні з Генштабу, ні откуда. Ну, якийсь у нас такий оптимістичний ефір прям виходить, що аж прям, аж хочеться розплитися в усмішки, що, типу, русні... Зда, так би мовити. Але просто, ну, я ж кажу, єдине, що мене дуже всі ці хвилює, все одно цих ублюдків дуже багато, і в них все одно цього дуже багато, от чому проблема. І поки, ну, я все одно, я розумію, що у них буде там менше пострілів і так далі, окей, у них не вистачить на великі наступи. Але на те, щоб валити в захисті, у них, на жаль, буде ще вистачати надовго, мені здається. Це так, щоб підсумувати нашу розмову. Я думаю, що утилізація буде йти посиленими темпами. Ну, тобто ми отримали ще 4 Хаймарса на днях.
І ще там у нас буде цей ЛРУ і так далі. А це Німецькі той Марси самий будуть, да, там ще, да. німецькі Марси, французькі Марси, і ці всі французькі Марси будуть працювати на утилізації чмобіків, тобто, які до нас будуть їхати. Ну, сидить він у себе десь там на базі, там 70 кілометрах від Лінії фронту, фронту, почуває да. себе, що все хорошо. А тут у нього прилітає ракета, бабах, там мінус 500 чоловік. Ну, 500 Клас. утрірую, там мінус 100 чоловік. Типа, мораль просто на вищому рівні, всі там аплодують, радуються і хочуть іти в бій. Таким макаром. Да, ура! Ура, товариші! Нічого, не дрогнучи рукою будемо бити хохлов, да. Ну, до речі, на додачу до ваших слів, я скажу, що вже ж, власне, в російських телеграм-помийках і так далі несеться ви і собаки Баскервілі, тому що дійсно вже перші частини цілі мобіків були розмантулені на Луганському напрямку. Вон уже купа відео з тими ублюдками, яких побрали в полон. І я дуже сподіваюся, що таких відео буде набагато більше. Ну, дай Бог. А, до речі, мені от цікаво, які найстаріші гармати може Росія, це так, для прикола в кінці витягти. Що у них там найстаріше цікаве стоїть? Щось старіше за ДО1 є, я не знаю, там якісь там гаубиці 37-го року якісь там, я не знаю, що там у них в 37-му році Я випускали. думаю, я думаю, що то, що 37-му вже попилили на металобрухт, я Або думаю, що Іраку там віддали. максимум. Ну, або Іраку віддали. Я думаю, що вже попиляли давним-давно. Я думаю, що саме старіше це є часов Другої світової. Я зрозумів. Ну, все одно, да, це просто вдумайтесь, друзі, ще раз, гаубиця 43-го року. Просто вкладіться в голові. 43-го року. Я навіть не знаю, чим ще підсумувати нашу розмову. Отже, дуже дякую вам, пане Павло, що ви знайшли час. Єдине, що можу пообіцяти, що буду прикладати всіх зусиль, щоб ваша медійність тільки зростала. Тому що у нас дуже мало хороших військових експертів, реально медійних військових експертів. І, звичайно, засілі Арістовичі і КО треба, звичайно, прибирати в телеефірах. І не тільки, тому що мають говорити люди, які займаються цією справою, як ви. І дійсно в цьому розбираються. Отже, це був пан Павло Нарожний. Артилерійський волонтер, назвемо його так, з чорті з якого ще року, людина, яка дійсно дуже добре шарить тому, що відбувається. Ну, бачите, у нас такий оптимістичний вийшов ефір. Дай Бог, щоб так воно все і було, як говорить пан Павло. Дякую вам за увагу, побачимось, почуємось.